вибух у громадському місті чимало потерпілих, деякі із дуже важкими травмами. У нас є відрив кінцівки. Зупиняємо зараз кровотечу, накладаємо пов'язку, фіксуємо око, яке в нас ніби є пошкодженим. А ось тут травмована дівчина, бригада швидкої рятує і її. У мене дуже болить сильно нога, я не знаю, напевно, перелом. Дуже сильно болить. На щастя, це лише змодельована ситуація та показовий виступ бригади медицини катастроф. А далі – майстер-класи для усіх охочих. Ось тут, наприклад, вчать розрізняти кровотечі та правильно накладати джгути. Ми беремо групу, один кінець, другою рукою ми протягуємо і зафіксовуємо. Перший шар, він є головний і основний. Другі шари, вони йдуть вже просто фіксуючі, і накладаємо один на другий, як в риби луска або як ялиночка. Поруч можна навчитися реанімувати не лише дорослу людину, а навіть немовля. Правила порятунку грудних дітей значно відрізняються від порятунку дорослого. І реанімацію повинні здійснювати щонайменше двоє людей. Починаємо з 5 рятівних видихів. Запрокидуємо голівку. Закриваємо носик і видихуємо повітря тільки те, що є в нас в роті. Тобто не видихуємо на повні груди, так як дорослі людини. Далі немовляті робимо масаж серця. Для цього достатньо лише 2 пальців. Павло ж пробує допомогти непритомній людині, проте з ознаками життя. Про майстер-клас довідався напередодні. Давно мріяв першим медичною допомогою навчитись. Тим більше я знав, що фахівці медицини катастроф не найкращі у Львові. Є випадки різні. У мене дійсно був такий випадок. У мене ДТП не було, я був з боку, їхав, і був удар, і чоловік впав. Я сам не знав, що робити. А мама 2 дітей, Христина, тут опинилася випадково. Побачила випадково, мені цікаво. У мене 2 дітей, 2 пацани, мало ли що вони можуть чудити. Треба знати, що, як їх рятувати. Цю акцію лікарі приурочили до Всесвітнього дня невідкладної медичної допомоги. Його відзначають щороку у 2 суботу вересня. Ця акція проводиться з метою популяризації серед населення вміння надавати домедичну допомогу. Тому що, як правило, першими очевидцями подій, як завжди, є люди, які не мають медичної освіти. І, на жаль, дуже часто нема поряд медиків. Та за кілька годин, розповідають медики, навчити повноцінно рятувати життя неможливо. Для цього потрібно пройти повний курс навчань. Зорислава Губер, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.